членами наших зустріч. Католицькі єпископи України обговорили найнагальніші питання, пов'язані з діяльністю церкви, зокрема життя вірян в умовах війни. Зустріч відбулася за участі апостольського нунція в Україні архієпископа Вісфальдаса Кульбокаса, голови конференції єпископів Римо-католицької церкви архієпископа Львівського М'ячеслава Мокшицького, а також глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука. Звичай періодично проводити такі міжконфесійні зустрічі та спільні реколекції усіх католицьких єпископів України утвердився після заохочення папи Бенедикта XVI, який закликав усе духовенство України поглиблювати спілкування та співпрацю. Не було часу, щоб поспілкуватися ні з папою Франциском, ні з кардиналом Паролином.